Обізнаний, значить, озброєний. У навчально-виховному комплексі номер 12 Дніпра провели навчання. На уроці безпеки надзвичайники та поліціянти в ігровому форматі розказали дітям, як убезпечитися в разі непередбачуваних подій, будь-то пожежа, натраплення на невибухонебезпечні предмети чи зустріч з підозрілими людьми на вулицях. Про тривожну валізу та місця можливого пристанища у випадку надзвичайної ситуації говорили з педагогами. Деталі у наступному сюжеті. Уроки безпеки починають з протипожежних правил. Рятувальників уважно слухають чотирикласники, потім переходять до інтерактиву. Через газ. Правильно, ще що? Через бензин. А ще що? Через спички. Правильно, а чи можна грати зі спичками? Кожна дитина, незалежно від віку, має знати прості правила, що можуть врятувати життя. Якщо сталася пожежа, треба вийти з охопленого вогнем приміщення, потім зателефонувати до служби порятунку за номером 101 або 112, назвати своє ім'я, адресу та причину виклику. Якщо самостійно зателефонувати змоги немає, треба кликати на допомогу сусідів або перехожих. Добрий день. Служба порятунку міста Дніпро слухає вас. Мене звуть Каріна. Що у вас сталося, Каріна? Произойшла пожежа. В робочій 15. Так, яка квартира? Давній квартир. Приватний будинок? Так. В якому приміщенні сталося? У кухні. Де ви зараз знаходитесь? У залі. Що потрібно робити? Пам'ятаєте? Так. Якщо ж займання у школі, лунатимуть три довгі дзвінки, що означають тривожний сигнал. Почувши його, учні в супроводі вчителя організовано пересуваються до виходів відповідно до схеми евакуації. Власними силами подібні заходи проводять мінімум раз на рік з повною евакуацією всього закладу. Це корисно для дітей, вони дізнаються ще нового. Це для інформації для них повторюється постійно на таких навчаннях, і вони більш якісно засвоюються і в разі виникнення якоїсь ситуації вже володіють інформацією, як реагувати. Наскільки добре дитина засвоїть правила безпеки, залежить від дорослих. Тому вчаться сьогодні і вчителі. Для них надзвичайники розповідають основи цивільного захисту. Детально зупиняються на валізі безпеки. У неї варто скласти документи, аптечку, герметичну їжу на кілька днів та засоби для гігієни. Це не тільки військова загроза чи інше. Це може бути і радіаційна, або хімічна аварія, або аварія на дуже великих промислових підприємствах. Тому ми в будь-якому випадку радимо створювати такі запаси або створювати такі тривожні валізи в кожній домівці. Дорослі, знаючи цю інформацію, поширюватимуть її далі – учням, рідним, знайомим. А обізнаний – значить озброєний. Такі навчання проводяться по всій області, не тільки місто Дніпро. Ми намагаємося охопити як молодь, дітей, так там, наприклад, також ми приїжджаємо до дитячих садків, де в ігровій формі ми з дітьми спілкуємося. Також ми намагаємося охопити уже доросле населення наше, адже є такі правила, які мають виконувати саме дорослі. Не панікувати та обов'язково мати план для збереження свого здоров'я. Такі головні тези уроків безпеки, і ці знання можуть врятувати життя. Лада Донець, Ярослав Засоба, Open News, телеканал відкритий.